8 серпня у Великій залі Білгород-Дністровської РДА відбулося засідання Координаційної ради з питань місцевого самоврядування. На порядку денному першочергово обговорили пріоритетні питання стосовно раціонального використання природних ресурсів, шляхи вирішення проблемних питань у даній сфері та стан дорожнього господарства Білгород-Дністровського району, а також перспективи його розвитку. Активне та дискусійне обговорення спостерігалося під час аналізу програми «Ліси Одещини». Головною метою даної програми є забезпечення раціонального використання і відтворення лісових ресурсів. Що у нас степова зона і всі ті лісові насадження, які є зараз на території цього краю, це було насаджено руками людей і підлягають оновленню. Нагадаємо, до 2015 року планується збільшити обсяг лісових надсаджень до 3000 гектар на рік. Але окрім лісів є лісосмуги, які досі залишаються без господаря. З метою збереження, захисту та догляду за лісосмугами Олександр Ніколов, завідуючий південно-західним сектором з охорони навколишнього природнього середовища в Одеській області, запропонував передати лісосмуги, що на території Білгород-Дністровського району, на баланс сільських рад. В Ордзинському районі в 2003 году, учитывая то, что расформировались хозяйства, распоряжением администрации закреплены лесополосы за сельскими головами, чтобы можно было контролировать, кто-то должен, на основании чего они будут контролировать, если сегодня это не их, это сегодня райадминистрация распоряжается им. Поэтому закрепили за сельскими головами, они имели возможность контролировать, направлять людей за сухостоем, потому что люди по-любому пойдут в лесополосы, лучше уж под контролем, чем бесконтрольно, так же. Это один из вариантов. Но другой вариант, то, что лучше, чтобы лесополосы передались на баланс лісництва, и оно контролировало все остальное. Окрім даної проблеми, Олександр Дем'янович перерахував ряд проблем, які в компетенції вирішення сільських голів. А саме, неузаконені сміттєзвалища, несплачені збори за спецводокористування. Нагадаємо, спецводокористування – це забір води із криниць, які, як зазначає податкова, належать до водних об'єктів. А сам процес забору води – це вилучення води з водного об'єкта за допомогою технічних пристроїв або без них. При цьому тип джерела водопостачання, категорія якості води та глибина водного об'єкта, з якого забирається вода, не впливають на обов'язок сплати збору за спеціальне використання води госпсуб'єктами. До недоопрацювань органами місцевого самоврядування Олександр Ніколов відніс також безгосподарні свердловини, невизначеність лімітів відходів підприємств, які діють на території сільських рад. І представники, там оперативний отряд і інші відділи, які виїжджають, и будут приезжать, и будут контролировать, проверять вас и наказывать при необходимости. Для того, чтобы вас не наказывали, еще раз повторяю, скважины, на сегодняшний день более 10 скважин, которые надо тампонировать, а бесхозных скважин около 42 штуки. Это бесхозные скважины. Это потенциально возможные объекты для того, чтобы загрязнить подземные воды. Не менше ажіотажу було й під час обговорення питань, які в компетенції водного господарства. На сьогоднішній день ставки та річки, які знаходяться в оренді, мають статус табу для місцевого люду. Орендарі захоплюють ще частину приберегової землі та не підпускають до водних об'єктів людей. Лариса Давидович, голова Білгород-Дністровського управління відділу водних ресурсів, акцентувала свій виступ на стані річки Алкалія, де протягом літнього сезону спостерігається самовільний забір води без дозволу. І цим літом такі от рейди у нас були по Алкалії. Много очень случаев самовольного забора воды с речки на полив. То есть были зафиксированы факты в Корнолеевке, в Подгорном, в Широком. Люди, значит, сами вырывают, как они хотят, на свое усмотрение, какие-то углубления делают. И безжалостно используют эту оставшуюся воду в реке Алкалия, не имея при этом никаких разрешений. І не желає при цьому навіть їх оформляти. Отож, результатом засідання Координаційної ради стало визначення найближчих термінів, в які органи місцевого самоврядування мають виконати ряд визначених задач. Терміни термінами, а розуміння, до чого може призвести нехтування раціонального використання природних ресурсів, значно важливіше. Від відпрацьованого механізму сектору з охорони навколишнього природного середовища, управління відділу водних ресурсів, органів місцевого самоуправління та безпосередньо людей залежить стан природних ресурсів в найближчий час.